Мала Рогань зустрічає свідченнями окупації, погорілими та розстріляними автівками, легкові та вантажівки – усі цивільні. Російські військові тут перебували 32 дні. Доброго дня! В одному з дворів зібралися жінки та діти. Дідусько внімає, всі воюють, бабушки тут. Одні бабушки. Мами. Жінки розповідають, одні з них повернулися до села недавно. Дехто провів в окупації цілий місяць. Вперше російську техніку тут побачили 1 березня. Ко мені прибігала сусідка, говорить: «Смотри, що твориться». Я як глянула, вони їдуть, та вона вважає, вважає, 47, 48, там бросила вважати. Говорить: «Боже мій, взялась за голову, плюх около мене, вони їдуть, їдуть». Жили без світла, води, газу та опалення. Жінки розповідають, по воду ходили під кулями. Самі хліб пекли та ділилися поміж себе запасами. От якраз вони заїхали, окупація повністю, нам сюди не пройти, гради шурують. Все, така стрільба була, от це все, нам вийти ніяк не можна було. Вроді говорили, з 7 утра до 10 можна було вийти, так який тут. Від обстрілів селяни ховалися по погребах, грілися буржуйками. А буржуйки, буржуйки є такі, дровця кладеш, душок іде. Там і варили, і такі, і на що робити, куди бігти? Російські військові облаштувалися на старій фермі, там і лісосмуга, і складські приміщення. Тепер на місці ангару купа погорілого металу. Зустрічаються обгортки із російських сухпайків, а ще нерозірвані снаряди. Дуже страшні були бої. Іменно наші їм давали. Бої за звільнення Малої Рогані точилися 3 дні. По селі досі розкидано залишки російської техніки. Підірваний танк, частини збитого гелікоптера посеред поля, БМП у кущах. Там стояли кацапи, і отут кацапи стояли. І отам, отам ХТЗ совхоз, отам страшне, що там стільки трупа було, то ужас. Весь розбитий совхоз, один дом двохітажний стоїть і все. Частину тих боїв Валентина Репіна просиділа у власному погребі. Та, каже, не витримала, подалася на Харків. Тікати довелося полями, бо з села не випускали. Вилізли з погріба, в чому були, що вхватили її період. А то як глянули, наші ребята стоять українські там на фронтоламі, так ми не знаю. Ноги цілували. До свого рідного селища жінка повернулася тиждень тому. Слава Богу, що наша Україна хай перемагає.